А одразу після відвідин перерусля губернатор Івано-Франківщини зустрівся із представниками громадських організацій Надвірнянщини у районному будинку культури. Михайло Вишиванюк уважно вислухав всі скарги та нарікання присутніх. Де зміг, дав ґрунтовні відповіді, з деякими конкретними проблемами обіцяв розібратись особисто. В цілому діалог був корисний як для самого голови, так і для надвірнянців, настільки, що обов'язково матиме продовження. Запланована на 12-ту годину зустріч із губернатором Івано-Франківщини відбулась на годину пізніше. Багато з присутніх просто не дочекались Вишиванюка і покинули зал. А от ті, хто залишився, мав нагоду висловитися. Знову про майбутній пам'ятник афганцям говорив голова громадсько-політичної ради Надвірнянщини Ярослав Лесюк. Він поскаржився губернатору на те, що багато надвірнянців проти зведення пам'ятника в центрі міста. Конфлікт затягується бездіяльністю влади. На що губернатор сказав: пам'ятник повинен стояти, а от місце, де саме, затверджує міська влада. Він на мерії впливати не може. Чого розсварюєтесь? Сідайте за стіл, за круглий стіл, і кажете. І каже, я це бачу так, а він бачить так. А де знайдемо золоту середину, консенсус? Люди добрі, перестаньте сваритись, їсти один другу, ми українці. Взагалі голова ОДА в цей день багато говорив про активність громади, про так звані громадські ради, які б і йому, як керівнику, вказували на конкретні недоліки та недоопрацювання. Присутні взяли це на озброєння, і на Вишиванюка посипався перелік проблем та негараздів. Про інтенсивний рух транспорту по населених пунктах в сторону Буковеля і про небезпеку, яку він становить для сільських жителів, говорив голова громадської організації «Надвірнянська самопоміч» Тарас Олендій. Він також сказав про ескорти із мигалками, які постійно на великих швидкостях у супроводі міліції проносяться селами та попросив Вишиванюка посприяти у вирішенні цієї проблеми – чи будівництвом лежачих поліцейських, чи наведенням порядку із гонщиками. Або влада наведе порядок, або буде так, як у Львівській області, що кожне село буде виставляти пікети на дорозі, перекопувати ці дороги і ставити обмежувачі швидкості. Було такий момент, і зараз, до речі, Верховна Рада на тому тижні прийняла закон, який 50 тисяч штрафу за те, якщо машина йде з мигалкою, вона то не має права. З мигалкою мають право їхати машини тільки спецмашини, це міліцейські, банк, МЧС, швидка допомога. Решта всім заборонено. Колись навіть в мене стояла мигалка у тій каденції. Стояла мигалка, мені було дозволено мати мигалку. Закон прийняли, і зняв мене мазу машину. До губернатора в цей день надвірнянці зверталися із приводу берегоукріплень, із приводу дискотеку на Надвірнянській просвіті і незрозумілою затримкою видачі паспортів. Коли в залі піднявся крик, а дискусія велась на підвищених тонах, Михайло Васильович заспокоїв усіх, нагадавши, що зараз Великий піст і треба бути терпимішими один до одного. А загалом голова ОДА надзвичайно задоволений зустрічю із громадою, адже почув про те, що дійсно турбує надвірнянців. Вирішення деяких із піднятих проблем візьме під особистий контроль. Знаєте, дуже гарно, я себе десь піймав на тій думці, що ми одна з великих помилок і проблем, недопрацювань в тому, що в мене такі зустрічі дуже мало. Їх проводив, бо в основному роз'їзди, стратегічні плани, глобальні плани, і десь відриваєшся. А то, що доповідають знизу, не завжди є правда. А коли зустрінешся з людьми, поспілкуєшся, навіть коли почуєш самі гострі питання, даєш людям відповідь, знаєте, я, наприклад, отримую дуже велике задоволення спілкування з людей. Для того, щоб управляти, треба знати, володіти інформацією. Це дуже важливо, володіти правдивою інформацією. І по великому рахунку вам дякую за це запитання, бо президент поставив зараз перед нами завдання. Не ви, не народ для влади, а ви для народу ідіть до людей. І навіть це зараз соціальні ці питання, соціальні ініціативи президента по пенсіях і так далі. Що в кожному районі повинні бути уповноважені, які повинні пройти по всіх пенсіонерах, по всіх інвалідах, вияснити, наскільки виконуються оці його доручення. Тобто іди до людей, питай, іди. Цікавився, не закрийся в кабінеті, надувся, як вош.
і показуєш, ти великий начальник. А саме із цієї зустрічі в надвірні Михайло Вишиванюк зробив однозначний висновок, що такі заходи потрібно практикувати і надалі. А з надвірнянцями губернатор пообіцяв зустрітися одразу після Великодніх свят.